На своїй сторінці у Фейсбук народний депутат від фракції Рідне Закарпаття Владислав Поляк привітав працівників радіомовлення та телебачення. Цитую: вітаю працівників радіо, телебачення та зв'язку з професійним святом. Ви завжди у вирі подій, завжди на передовій інформаційній хвилі. Від ваших слів, кадрів залежить картина світу, яку отримує у підсумку кожен з нас. Однак ваша праця не завжди є безпечною, особливо тепер, у часи війни. Тому бережіть себе, будьте обачними, пильними, чесними та об'єктивними. Успіхів, особистого життя, достатку і миру.